Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Китайські студенти Миколаївського національного університету кораблебудування навчатимуться дистанційно. Миколаївські школярі їздитимуть безкоштовно в автобусах Миколаїв-Бастрансу. Учасник АТО Геннадій Мовчанов влаштував галерею у під'їзді п'ятоповерхівки. Від сьогодні студенти з Китаю, які навчаються в Миколаївському національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, поки навчатимуться дистанційно. В університеті навчається 85 студентів з Китаю. Виїжджало на зимні канікули до Китайської Народної Республіки 17 чоловік. Повернулися до Миколаєва четверо. Дистанційно навчатимуться і ті, хто залишився в Китаї, і ті, хто живе в гуртожитку у Миколаєві. Студент 4-го курсу Чен Мяо Ю вивчає кораблебудування. До Китаю цими канікулами не їздив. Так, я розумію ситуацію, ніяких проблем. На сьогодні вірус досить небезпечний. Було б добре, щоб ми всі знаходились по домівках, сиділи по кімнатах. Хоч загрози ніякої немає, це ті студенти, які не виїжджали за територію України. Але тим не менш, це профілактичні заходи. Тобто найближчі 2 тижні ми навчатимемося дистанційно в домашньому режимі. Зимні канікули тривали з 28 грудня до 3 лютого. У зв'язку з тим, що виїжджали студенти з різних груп, то для того, щоб не порушувати навчальний процес для цілої групи, наприклад, академічної, вони будуть всі зараз навчатись в такому режимі, для того, щоб потім вони всі разом приступили до наступних кроків, щоб не було, так би мовити, того, що одні студенти вже пройшли матеріал, інші ні, це буде проблема. Тому ми зробимо для всіх однаково. Для всіх зараз буде таке дистанційне освоєння матеріалу, підготовка до дипломного проєктування і так далі. Модель дистанційного навчання для викладачів університету не нова, розповідає Михайло Михайлов. Тут немає ніяких проблем, тому що ми вже маємо досвід дистанційного навчання по нашим договорам з китайським університетом. Ми використовуємо деякі спеціалізовані програми, наприклад, такі як Moodle, де ми викладаємо наші матеріали, лекційні, практичні. Студенти виконують, надсилають свої результати викладачам поштою або іншими засобами, такими як Skype. І вони перевіряють, тому це не проблема. Головна проблема в тому, щоб студенти в кінці кінців засвоїли весь матеріал і були здатні складати іспити і отримувати диплом. Такі заходи рекомендували зробити у Міністерстві освіти та науки. В університеті говорять, термін дистанційного навчання залежатиме від рекомендацій міністерства. Ситуацію з коронавірусом у Миколаєві прокоментувала начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. В місті Миколаєві на сьогодні коронавірус не зареєстровано. Управління охорони здоров'я, він на сьогодні виконується. Ми подали перелік, чого необхідно додатково. Такі пацієнти в разі виникнення захворювання будуть госпіталізуватися в обласну інфекційну лікарню. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. З 1 лютого скористатись послугами Миколаїв-Бастрансу безоплатно можуть не лише представники пільгової категорії, а й школярі. Що діє нововведення – далі в матеріалі Катерини Максименко. Сергій Шуляк – учень 9 класу. Зараз навчання призупинили в зв'язку з карантином. Громадським транспортом хлопець добирається до репетитора. Раніше витрачав 10 гривень. На уроки, на зворотню дорогу. Цього разу вперше безкоштовно проїхав зеленим автобусом. Я дізнався, що проїзд безкоштовний в стрічці новин. Сьогодні мав нагоду це перевірити. Для школярів це дуже вигідно, бо ті, хто їздять зі школи і в школу, у них економія 50 гривень в тиждень. В місяць це вже 200 гривень, а за навчальний рік ця сума дуже велика. Говорить, перевагу надає саме зеленим автобусам за їхню зручність та комфортність. Зокрема, безкоштовно школярі їздитимуть маршрутами номер 91, 81 та 51. Це досягнуто завдяки перемовинам між нами, управлінням освіти Миколаївської міськради та виконкомом. На даний час школярі вже їздять безкоштовно. З водіями ми провели роз'яснювальну роботу. Звертаю увагу, що водій може запитати в школяра документ, що підтверджує статус учня. Прохання надати цей документ. Інакше водій матиме право вимагати сплатити повну вартість проїзду.
Безкоштовно їздять учні електротранспортом, говорять в управлінні освіти Миколаївської міськради. Всі витрати компенсуються комунальним підприємством з бюджету міста. Безкоштовний проїзд діє протягом навчального року з 1 по кінець червня. У минулому році ми з Миколаїв електротрансом заключили договір на 8,4 мільйони гривень. В цьому році планується 23,8, а з Миколаївпастрансом 6,3. Пільговий проїзд для школярів діє також в маршрутному таксі Миколаєва та складає 3 гривні. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Галерея у під'їзді п'ятиповерхівки. Учасник антитерористичної операції, художник та письменник Геннадій Молчанов прикрасив стіни під'їзду своїми картинами. Ідея створити галерею у будинку виникла, коли художник помітив, що в квартирі для картин місця вже замало. Картини розмістив на 5-му поверсі. Тут роботи виконані у період з 2006 до 2020 року. У під'їзді 25 картин. 4 з них написані на передовій. Одна присвячена товаришу художника Володимиру Цірику, з яким Геннадій Мовчанов познайомився у зоні АТО. Був у нас такий молодий лейтенант, він загинув. От це я намалював його космос, наш загальний космос, в якому він, куди він пішов від нас. Це таке моє прощання з ним. Протягом 2015-2016 років Геннадій Мовчанов знаходився у зоні проведення антитерористичної операції у складі 93-ї окремої механізованої бригади. Виконував обов'язки мінометника. Я патріот, я українець. Як я можу не піти воювати, коли моя країна воює? Ну як я, як українець, можу не піти на війну? Тим більше з одвічним ворогом, з Росією. Ну як, я можу не піти воювати? Так, складно, старий, 55 років поперлся на війну. Складно було, складно. Нічого, дужав, подужав. Ще одна робота, виконана на передовій, має назву «200». І усі такі їдуть у машині на передову, на передову. Усі анекдоти там розповідають, таке, все так прикольно. І мимо назустріч їде машина з передової, груз 200. І всі хоп. І всі розуміють, що ми то їдемо на війну, на справжню. Галерея існує вже близько 4 років. Художник час від часу оновлює експозицію. Наступну серію робіт Геннадій Мовчанов планує присвятити двом своїм собакам, яких привіз з передової – Бусоль та Анфісі. Воював у Пісках, от вони були там. Оця шкеля прибігла, отака, о. І вона настільки делікатна, що якщо б я її там залишив, вона б здохла просто. Її годувати треба, вмовляти. Вона сама нічого ніколи не просить і така тендітна. А це як бульдозер. Ну, бачите, вон два в неї поранення і от лапу відстрелило осколком. От у неї тут осколки сидять, і рана не заживає, вже робили дві операції. А вона все посміхається. 32-річна Катерина Коваленко мешкає на 4-му поверсі. Знайома з художником з дитинства. Коли побачила у під'їзді галерею, зраділа. Всі гарні, але я дуже, дуже мені подобається сонечко «Божа корівка», тому що завжди я із дитинства їх полюбляла, і вона така фантастична. Мені вона подобається. Крім робіт Геннадія Мовчанова, під'їзд прикрашений картинами Вадима Пустильника та Серафіми Сінкевич. В майбутньому художник мріє прикрасити картинами весь під'їзд з 5-го до 1-го поверху. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.